Смертельна аварія в Бучі, що під Києвом, на перехресті вулиць Польова та Островського. Дорогий позашляховик Porsche Cayenne не пропустив автобуса з людьми. Він виїздив з другорядної дороги. Від удару пасажири випали із салону, і маршрутка перекинулась бортом якраз на людей. Двоє загинули, п'ятеро з різними травмами доправили до шпиталю. Місцеві кажуть, що на цьому перехресті постійно стаються аварії. Маршрутка ехала вот по полевой снизу вверх, да, а вот, вот снизу вверх ехал, да, а по Островского вот на этом ехал. И он не уступил дорогу и ударил маршрутку. Забор меняем через день. Аварии море. Тут по-тупому организованный дорожный рух.